Першими у порядку денному депутати краю розглядатимуть запити своїх колег. Вони стосуються питання використання державних коштів, електрифікації житла, оформлення дозвільних документів, завершення капітального ремонту освітнього закладу і не тільки. Традиційно обранці вирішуватимуть і кадрові питання. Звісно, йдеться про звільнення та призначення на посади у закладах комунальної власності обласної ради. 5 проєктів рішень цього разу – це зміни до регіональних програм, насамперед до бюджету краю. Депутати мають розподілити понад 50 мільйонів додаткових грошей з державного бюджету і 25 мільйонів гривень з обласного. За проєктом, гроші мають піти на медицину, заходи з енергоощадження, допомогу родинам учасників антитерористичної операції. Під час обговорення в постійних комісіях депутати внесли низку доповнені пропозицій, переважно щодо фінансування об'єктів спільної власності територіальних громад, а також окремих районів і міст. Це в першу чергу Кам'янець-Подільське медичне училище запропонувало, внесло пропозицію депутат провести капітальний ремонт спортивного залу. Аналогічна ситуація по нашому Хмельницькому медичному училищу, там спортивна площадка. Що стосується районів, то в якійсь мірі енергозбереження, це стосується Городоцького району, котельня центральної районної лікарні. Ярмолинецький район – це спортивний зал. Ну і, скажімо, матеріальна допомога воїнам АТО, там 1,5 мільйона збільшується. Внести зміни мають і до програми захисту населення краю від надзвичайних ситуацій. Члени президії впевнені, останнім часом тут є про що говорити. Чому навколо Хмельницької області зараз горять і поля, ми всі це бачимо, так, хто виїжджає за місто, ну і що в цьому напрямку робиться, оце питання буде дуже заслуховуватися на сесії. Чому, так, що зроблено, кого зловили, хто підпалює. Ми розуміємо, що аграрій десь підпалює, тобто, ну, так не повинно бути, вони самі загораються ці поля. Передбачені зміни і до програми забезпечення публічності у діяльності місцевих органів влади. Цим рішенням планують допомогти обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-Центр», а саме виділити 280 тисяч гривень на технічне оновлення. Цього разу депутати також вноситимуть зміни і до положення про підготовку кадрів менеджерів-економістів та юристів у Хмельницькому університеті управління та права. Йдеться про працевлаштування його випускників. Було прийнято рішення, щоб вони студенти після закінчення абітурієнти навчального закладу самі собі працевлаштувалися і шукали самі місце працевлаштування. Я думаю, це буде чесно і відверто, тому що на даний момент там 70% десь фінансується з власних надходжень, а 30% з обласного бюджету. Не підтримали члени президії обласної ради проект, за яким мали ліквідувати в Кам'янець-Подільському районі Заліську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат. Про закриття Залісся 2 школи-інтернату подав департамент освіти. І позиція депутатів, ну, це обурило, тому що чому закривати заклад, тим більше, що там працює більше, ну, порядка 50 чоловік. 50 чоловік – це має якусь стабільність, да? А питання в самому керівникові. Також негативно обранці сприйняли і інформацію про необхідність збільшення фінансування Кам'янець-Подільського навчально-курсового комбінату. Там готують трактористів, водіїв та інші робітничі кадри для сільського господарства. Депутати кажуть, установа госпрозрахункова, тож її керівник має організувати діяльність комбінату. Ми не маємо права закривати цей курсовий комбінат, тому що перекваліфікації, передпідготовку спеціалістів в ПТУ не роблять, це тільки роблять курсові комбінати, і він у нас єдиний. Але ну, треба керівнику зважено підходити до своїх коштів, які йому виділяються. 20 серпня депутати обласної ради також планували затверджувати нові пакети документів об'єднаних територіальних громад краю. Проте поки що необхідні для цього папери на обговорення не надходили. Ці питання, якщо вони будуть подані хоча б за день до сесії, я думаю, якщо будуть такі питання, ми їх включимо в порядок денний. Крім того, низка питань порядку денного стосуватиметься управління майном комунальної власності, нагородження краян та надання підприємствам краю спеціальних дозволів на користування надрами. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.